відомо, що вона народжувала вдома. Після пологів немовля вона викинула у купу сміття у власному ж дворі. Дитинку знайшли старші діти, про це розповіли сусідським, стали показувати тіло вже мертвої дитини. Сусідські діти про це розказали батькам, а батьки вже звернулись до поліції. На місце події прибула слідчо-оперативна група. У цей час тіло дитини вже знаходилось у будинку. Жінка запевняла поліцейських, що він народився мертвим, проте судово-медична експертиза показала, що смерть немовля настала внаслідок переохолодження. Сусідка по роділі Марія просить не показувати її обличчя. З журналістами спілкується через вікно. Говорить, жінка має 4 дітей, двоє з яких малолітні, тому не працює. У будинку за несплату відімкнули газ і світло. Про те, що сусідка вагітна, не знала. Помагали її син, може там, я знаю, дочь, може допомагала, може брат допомагав. Родной здесь живет по нашій же вулиці. Тобто у неї как бы було кому помочь. Родственники, тети у неї є нормальні, як би. Продавчині у магазині поруч говорять, Юлія завжди заходила із молодшим сином. Розповіли, що знають про жінку. Вона ходила до нас в магазин, вона така скритна була, вона ніколи... І ми ніколи не бачили в неї живота. Я ніколи не бачила. Взагалі, я не придивлялася. Я наскільки знаю, то в неї завжди дітки недоношені були і маленькі весом. То воно, може, того живота ще з кофти там носила, світерки якісь носила, ми не замічали, бо і не думали, що вона ще може з ума сойти і родити ще одного. Якщо ми самі не вкладаємо нам в голову, це треба бути самому. А так, як чоловік, вона добра, дуже така, вежлива, любого сусіда спросити, і кожен сусід, він прямо всі в шокі. 42-річна жителька Миколаєва має 4 дітей. Двоє з них повнолітні. Ще двома неповнолітніми тепер опікуватимуться соціальні служби, говорить начальниця служби у справах дітей адміністрації Центрального району Наталя Бакалова. Батька немає в дітей, батько помер, як нам вже вдалося встановити. І діти будуть перебувати в центрі соціально-психологічної реабілітації до вироку суду. Згідно вже з вироком суду, ми вже будемо знати про подальшу долю дітей. В них є старша сестра, якій 22 роки, і брат 21 рік. Старша сестра зараз буде розмовляти зі своїм чоловіком і з родичами чоловіка, в яких вони проживають. Можливо, вони візьмуть їх під опіку. Жінку затримали правоохоронці. Їй загрожує покарання до довічного ув'язнення. Слідчі повідомили жінці про підозру скоєння злочину, передбаченого пунктом 2, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство малолітньої дитини. Санкція вказаної статті передбачає покарання аж до довічного ув'язнення. Зараз жінка перебуває під вартою у СІЗО. Якщо визнають її винною в тому, що вона причетна до смерті дитини, якщо вона буде винна, то ми будемо піднімати питання про позбавлення її батьківських прав, оскільки вона може бути загрозою для життя і для тих діток. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.